включено до проєкту «Польща, Білорусь, Україна». Є можливість через програму «Транскордону» участвувати на рівних правах з усіма в цьому конкурсі в 16-му році. Це ще є рік у нас. От. І не факт, що ми отримуємо перемогу, але ми вже готуємо досить сильний проєкт, і ми могли б отримати сучасну туберкульозну лікарню з усіма тими ізольованими боксами, з усіма лабораторіями. І крім іншого, ми б отримали ще 3 мобільні модулі, які могли б переміщатися по району згідно певного графіка, який там медицина б вже визначила, і проводили б скринінг населення. Ми б чітко знали стан нашого населення, ми б вже виявляли на певних стадіях, запобігали. Наразі визначення Виноградівського району учасником реалізації вище вказаного грантового проєкту управління освіти, молоді та спорту Виноградівська РДА «Верень» передати адмінбудинок літерою А загальною площею 1260 квадратних метрів, що розташований за адресою Закарпатська область, Виноградівський район Соломкове, вулиця Виноградна 2, управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Вивчити та подати пропозиції щодо можливого розміщення стаціонарної бази відпочинку дітей. Хто за те, що проєкт рішення прийняти за основу? Прошу проголосувати. Рішення прийнято.